По приїзду нашої знімальної групи на території, про яку говорили місцеві жителі, жодних будівельних робіт не проводиться. Проте на землі залишилися свіжі відмітки від трактора. Будівельників на території немає. Тут розмістив будівельний вагончик. Володимир Жилін живе на вулиці Левеневців більше 20 років. Розповідає, цього тижня територію поблизу річки огородили парканом. День тому приїжджали люди і працювала техніка. Спочатку цього тижня було помічено розпочаття розбудови цього тину, ну, називаємо його так, забору, для того, щоб огородити територію для подальшого облаштування місцевості під застройку. Рішенням суду і, наскільки мені відомо, городської влади, місцевої влади, було вирішено заборонити будь-які будівельні роботи на цьому місці. Але ж ці застройщики почали спочатку, ну, все спочатку, і я так розумію, для того, щоб, використовуючи ситуацію епідеміологічну в країні, розпочати це будівництво цього котеджу або котеджних комплексів. Володимир говорить, якщо роботи продовжаться, будівельники відріжуть місцевим шлях до річки. Наскільки мені відомо, ще по нормам екологічного права і екологічних законів, будь-яка будівельна діяльність заборонена більш ніж 200 або 500 метрів біля каналу БДЛК та річок. Якщо тут, не дай Боже, забудують ще територію, місцевим жителям та жителям всього міста Миколаєва буде відрізаний ще один прохід до річок і для водоводних артерій. У 2018 році на цій території також розпочинали будівельні роботи. Там зводило будинок товариства з обмеженою відповідальністю «Екожитло». Зараз компанію очолює Тамара Кустова. Номер, за яким ми намагалися зв'язатися з керівницею, не є дійсним. 23 серпня 2018 року миколаївські ветерани та учасники АТО, які були проти будівництва, знесли паркан. Тоді будівництво зупинилося. Вчора за адресою виїжджала комісія у складі співробітників Департаменту внутрішнього фінансового контролю та управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Кажуть, жодних дозвільних документів на цю ділянку не видавали. Для встановлення тих фактів, які були висвітлені у засобах масової інформації, нам були здійснені туди виїзд. Проте нам було повідомлено про відповідальність, яка може бути за виконання будівельних робіт без відповідних документів. На даний час документи на підготовчі або будівельні роботи на цьому об'єкті не зареєстровані. Представники комісії радять місцевим жителям фіксувати факти будівельних робіт та звертатися до поліції. Якось будемо боротися далі. Яким чином? Ну, сугубо в правовому полі. Сугубо в правовому полі, ніякого безпреділу тут не буде, це я вам гарантую. Хочеться, щоб більше влада сконцентрувала свої уваги на цій проблемі. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.